Здобути призові місця та вийти в першу лігу. З таким завданням футболісти та керівники футбольного клубу «Прикарпаття» готуються до нового сезону 2017-2018 у другій лізі. Команда придбала 5 гравців. На думку тренера клубу, це дозволить підсилити гру команди та здобути призові місця. З новими гравцями та зміненою назвою команди. Футбольний клуб «Прикарпаття» готується до першого матчу в новому сезоні другої ліги. Тренер Володимир Ковалюк зазначає, команда готова здобути найвищі нагороди. У нас завдання – це перше-друге місце і вихід в першу лігу. Це, я рахую, це дуже правильно, тому що треба ставити завжди максимальні завдання, що перед тренерами, що перед футболістами. Якщо є максимальні завдання, то і футболісти, і тренера будуть знати, до чого стремитися і будуть рости як професіонали. Я задоволений цими хлопцями, я їх дуже добре знаю, де з ким і грав. Колись, коли був футболістом, хлопці професіонали, вони розуміють, що футбол – це є непроста справа, це є дуже тяжкий труд, за який платять кошти, і футбольне життя дуже коротке. До початку нового сезону в команді відбулися певні зміни. Троє гравців покинули клуб. Натомість придбали 5 нових футболістів, які повинні підсилити гру, вважає президент футбольного клубу. На даний момент підписані контракти з 5. Це молодий воротар Семенів Юра, це досвідчені захисники Яневич, Данищук, півзахисник Конкольняк і... нападаючий, так, Володимир Васильович, ви плануєте, атакуючий. Як нападаючий, атакуючий у плану гравець Кузьмин Роман. Штат команди збільшився, якщо у нас торік було 21 чоловік, то на даний момент є 23. Вже цієї п'ятниці о 18:00 на стадіоні «Рух» відбудеться перший футбольний матч в новому сезоні другої ліги. Франківська команда прийматиме новачків турніру «Агробізнес» з Волочиська на Хмельниччині.